купили ML для клієнта, 2006 рік. В хорошому стані машина обслуговувалась дуже гарно. Трошечки вже пізно, але працюємо. Комплектація спорт. Резина майже нова. Купили в литовця. Салон гарний. Снімаємо підвіска, люк. Такий автомобіль буде завтра оформлятися і виїжджати в Україну, місто Одеса, своєму власнику. Так що, хто бажає пригнати хороший і якісний автомобіль, звертайтесь.